Всем привет, мои хорошие нулевые. У нас погода, конечно, капец. Снег, с дождем. Мы с мамой такси даже... Я не мог 239 раньше вызывал такси. Не мог вызвать такси. Звоню, почему-то абонент не может принять ваш звонок. Я думаю, что делать? Сейчас вызовешь, там пробки станешь. У нас же мост. Через мост идут только маршрутки общественные, милиция и скорая. А машины идут через другой мост. А такси это же как машина обычная. Но мы сейчас сядешь на этот мост, как застрянешь 3 часа пробки. Мы с мамой на маршрутке, на 56-ю, потом на трамвае доехали. В общем, мама с директором познакомилась. Это хороший директор, высокий такой. Мама себе мужа нового побачила. В общем, снег, смотрите, прям летит, все замело. Там вот в снегу машина стоит. Так что сейчас буду собираться, распеваться к спектаклю, настраиваться. Пришла Леся, познакомилась с мамой. Ага. А ты первый раз маму бачила? Ты ж бачила вроде. Мама согласна. Мама согласна. Ты готова? Да. А що ж? Как самочувствие? Тобто на нашу виставу немає цього. Погода. Погода, конечно, ужасна. Погода страшна. Сама вертається. Сестра приїде. Вона така брошка красива. Це знаєте, що за брошка? Якщо сказати, будьте смія. Це ж ми були на свадьбі. Каринку віддавала заміж, а Савелка – племянечку. Ну, я сиджу за столом, ще взяла собі передіватися, думаю, сапоги не буду, а візьму туфи. На шию взяла, що танцювати буду чи що. Сиджу так на кріслі, всі повставали, пригають все. І вже жених, вона сидить отак на кріслі, Каріна, а він от-ето знімає в неї от-ету підтяжку таку. Вязку? Да, подв'язочку таку, да. І, мама букет піймав. Це жених знімав, а сразу невеста це все бросала. Я сиджу так на кріслі, сама ззаді підходить, столижу тут. Каже, мамка, вставай, з чим чорт не шути? Ти ж теж холоста, вставай, буде букет зараз. Каже, дівчата, будуть букет ловити. Мама піймала. І представляєте, я встала, послухала його, пішла, кажу, ладно, це ж свадьба, кажу, це ж не похорон, радуватися чому-то треба. Пішла, там дівчаток було мало, я так то крайня стала, всі височенькі, так як вище, дівчатка 30, може моложе, і стоїть бабушка ж Каріна. І вона як-то розганялась Каріна, а він такий букет, ви знаєте, длинні фости, такий тяжолий, от ці кончики. Важкі прямо. І на цьому букеті висіли ленточки, і до ленточки приклеєна брошка. Тут застіжки не було, а просто приклеєна. І кидає та Каріна, я ловлю, всі хлопають, свадьба. Так, а що сміятися, що то, що брошка з цвітка, чи так, що? Так, подожди, там брошка була приклеєна на цьому букеті. Що? Ну і що, а потім, да, така красива, да. Чи ти не смієшся? І потім, да, стали ребята поставали, ребят було більше. И Самвелка стала. И что? И Самвел. Ну при чем тут это, ну, рассказ брошки? Смеется свадьба, когда вошел, это каже, семейная чешу. Ну, родичи, понимаете, мы все ловим. Мама одела всю бижутерию. Да, а потом это самое. А потом приехали домой, и я сюда на память пришила. Камень, а это красиво. Это янтарь, я думаю. Янтарь. Да, да, вот это с Москвы. Там перемешано, да, что-то янтарь. Да, янтарь с чем-то перемешан, да. Они вот это выслали шоу. Вот это там браслет и серьги, да, и серьги. Комплект, женщина какая-то с Москвы. Вот все, сейчас, да, Самвелка? Это раньше выслала. Да? Поправ, что она тебе... Не холодно, то ж так... Нет, не холодно. Это она не мерзлячка. А это еще мне в Киеве. В зале будет холодно, вам треба есть шаль. Это у меня куртка есть, и я шарфи. А это тоже, Леся, это тоже подарок, это малахит. Малахит, а это малахит, да? Это с Киева. Ты хотел вот такой малахит сделать? Да, не, да. Мне казалось, малахит другой. Да. А малахит другой. Нет, он нет, прозрачный. Нет, а малахит такой темнейший. Темный, разноцветный. Нет, может, он разного цвета бывает. Бо мне девчата казали, киевлянка, это они купляли. Кажется, малахит. А другий еще ни разу не одевала. Как же он называется? Коралловый. Там коралы эти красные и синие. Пугачева спевает. Привези мне, мне коралловые бусы, из-за моря привези, привези мне, мне коралловые бусы, да. Это мелодию поешь. Это не коралловые бусы, жемчуга. Я не ношу, все таке не жемчуга, а все есть жемчуг. На жемчуг и голову дрижу, тяну его. А бриллианты есть? У Нелеси бриллианты на шее. Жемчуг у меня есть, да? Жемчуга. Что ты на себе рекламируешь? Ні, жемчуга в мене нема, зайчик. У мене є ще вдома що. Це не хватало тобі жемчуга, мене зайчик, повно? Зайчик, знаєш, що в мене? Бірюза мені нравиться, бірюза. Це срібло з цирконієм. Це золото з брилянтом. Різницю бачиш? Та я не розумію. Ну покажи. Ну дивись. Це золото, срібло, воно таке жовтіше. Це
А що там, платина і золото, чи тільки золото? Ні, це біле золото з брилянтами. А це срібло звертування. А ну, да. Олеся, дайте вашу ручку. Мама, тобі не треба таке додому. От по цвірці, по кольору видно. Красиво, красиво. Ну, ось пальчики такі тоненькі, музикальні. Тонкі пальці. Музикантами що робимо? А жемчуга? Я не знаю, тут старші люди носять, так, знаєш, білий з жемчугом. Мама мені подарила, я не ношу. Готуйся. На старий спектакль, Леся, не пересаживается за на оркестр в оркестровую яму на наш спектакль или нет? Яму, конечно. Пересаживается, потому что сейчас оркестр на сцене. Ну и на сцене, потом он сяде в яму, в антракт будет после первой выставки. А Игоря сегодня не будет, не вижу. Не, не. И я Леша не Мама, будет. Ты что, на Игоря запала? Да при чем запала, ты сейчас скажи, как тоді голос почула вона и звона ему. Кто то чи Леша не приходит, так что у нас выставка. Тримати. А он где-то на выступлении, по-моему. Так там выступление 5 людей. Вчора я слухала, як ви гарно співали. Гарно, я прямо аж розплакалась. Яку співали? Українські пісні. А ви, у вас якось вони такі українсько-російські переведення? Наскільки ну, типа, знаєш... Пісні, але чисто українські. Да? І мелодія чуть-чуть одна. Ну, оно, знаєш, є такий городський романс. Когда вот такое там цветочки, вы цветочки, ромашка полева. Любила ты, отбыла ты мужа у меня. Знаешь, такие типа с уржиком песни. Вот. Есть такой пласт народных песен, вот этих романса городского. Мамин дыхание. Ага. Мы спеваем по имени Кажа. На дыхании. На дыхании. А тяжело так отсюда, щоб піти. Я тут ми нав'язаний буде. Я теж вас. А ми, якщо не співаємо, да, через після відпуску, як да, потім тяжело. Я теж хотіла. Ти готова, Леся, чути, вже пела тут вовсю там. Мамка мене робила. Я готова, але мені, крім того, що спати, більше нічого не хочеться. Десь такий сніг, зміна погоди, це ж стан організму. Тонус має бути. Леся, ви з якої області самі? Івано-Франківська. Вона бендерка, ма. Я ж чую, що в неї було. Щоб будете мати невістку західної України. Нічого страшного. Мені все не знаю. Так вона бендерка, мати. Не... Ну я так не називаю. Хай хто хоче, каже. Бендерка. Все не прилип. Нам дуже що хочеш, пишуть отам, да? Є сумні люди, є дебіли. Пишуться, я не беру. Я не беру. Яка різниця, що люди там не такі. Я завжди об'ясняю, я кажу, а сам був западній, каже, такі добрі люди, гості приїхали, приймають. Що там десь в коментарях почитала, я, в принципі, згідна, що такою маму відправ Францію, відправ... Маму треба на курорт, в Трускавець або в Моршин. Та я ще й предлагав скільки раз. Поїдьте, будь ласка, в Трускавець або в Моршин, це на Західній Україні, в Карпатах, там обалденний курорт, це на... Ніколи ніде не була, зовсім. Мамі там не йдеться, в Україні близько. Поїзд Дніпропетровськ-Трускавець прямий, приїжджає зразу на місце. Поїде, поїде, дітям. Можу зробити, хоч я побачу, я не буду в Західній. Я в Західній Україні можу прослідкувати. Слышишь, там казали, що ти Максима, ну вже во втором відео там видно, що ти кажеш, отдай стакан, це бокал з компотом, з соком. Мені все одно, що я спеціально купила, щоб Максиму теж був вишневий сок. Теж знаю. Вишня в шоколаді. Фірми Річ є вишня в шоколаді. Такий. То кажуть, ой, вином спаює дитину. Чи ні, що? Дитина не п'є в мене нічого. Вино. Там по кольору видно, що там темніше, там світло. Да, да. У Трускавці ліс є, Леся? У Трускавці ліс є? Звісно, є. Гриби люблю собирати страшне. З річками, там ви собі вас і по екскурсіях повозять. Тобто взагалі в Карпатах, в самих Карпатах курорт. Я, звісно, його не рекламую, але я там відпочивала в Моршині. Дуже гарно, всякі процедури. Там рудні вода хороша, да? Назначить мамі, що їй треба. Іменно смисл у воді. Там нирки лікують і шлутково ЖКД. Ну, понятно. Там сказали, почки, Трускавці, отаке. Ну, з моєї нової ні. Це не те. Почки, ну, водички хороші. А в Моршині шлунково-кишковий тракт. Ага, що буде ще кишечник. А ноги де ви? А ноги вам, напевно, це в Тернопільській області треба лікуватися. У які? А, сустави? Да. Так, сустави лікують Солотвина, там, де солонілися і всякі. В Трускавці вам і сустави теж полічать, бо там є всякі грязьові оці ванни. Чи мені можна, я жонку перенесла, можна? О, Боже. Чи можна? Ну, так, тут треба професора Лесі. Знаєте, таке, поможе, не поможе, не знаю, але не пошкодить. Мені головне, щоб поменше ходити. Кажуть, там спускаються, по воду ходять дуже далеко, туди вниз, а на весь гору. Це мені як ходиться, лучше не знаю, що. Ні, там треба ходити, якщо ви...
лікуєтесь сама по собі і ходите в бальну таку лікарню, тобто туди до поїдників. А якщо ви будете на курорті, вам цю воду будуть привозити. А, привозять, да? Ну, хорошо. А вони собі лазять там по горах цих. Там вода така, вона п'ється з такою поїлочка, знаєш. З трубочки, да, щоб зуби. Щоб зубів проходило, бо інакше зуби почерніють. Ось таке невеличке, далися. Він і 6 марта перед 8-м. Мій знакомий, який бойлер там чисто приходив, знімають, коли я переїжджала на другу квартиру. Ось таку фігню подарив. Отак тут ручечка і трубочка. Мені сказали, це в Западній Україні воду мінеральну чи що через його п'ють. А я чай, тут вже нема. А я, допустим, зробив чай у великій кружці, собі наливаю, щоб не порошка, нічого. І він гаряченький, от, і туди, і через трубочку п'ють цю. Ну, хто побачив, вона така біленька. А з якого воно зроблена? Фаянса. А багато поїли, всі через поїлки, начальник. О, видиш. Так, це, говорить, спеціально для мінералочки. Можуть розкрашитися, да, знову. Дуже треба те, що воно було і пити з мамою. Окремі номера візьміть собі. Володя прийшов. Розпівається. Я домовилася, сьогодні відео можна зняти. Я зніму то. А не тобі знімати, а... Леся, а як ви получилися у Дніпрі? Як ви получилися в Дніпрі? Я? Западна Україна получилася. Вийшла заміж за офіцера. Воєнного його сюди направили, і я приїхала. А він сам звідки сам? Теж Західної України. Теж Західної, да? І розійшлись, так? Да? Так. 5 років назад. Понятно. Я рада. Мальчик у вас, так? Да? 10 років. Скільки? 10. 10 років, так? Да? Він на балеті зараз займається. Буде на виставі. Молодець, молодець, теж культурне пішло в освіту. Води солодка хочу, культурна. Мама, тут на тільки в крані вода. Надо було купити десь. Я ходила, ти в туалет пила. З бутилочки. Дай воду пити, що ти чисту воду. Вон 211-му, має бути вода чиста. Давай довізьму. Я обикновенно п'ю воду з крана. І вдома так, і тут усамила. І в холодильник ставлю. Холодну. То тому у вас і болять суглоби, бо ви їх засмітили всякими цими. Нельзя холодно, да? А не холодно, з-під крана не можна. О. А я всю брудну воду. Ти теж п'єш брудну воду? Та ну рідко очень, так вообще через фільтр. Більше сніг пішов, густіший пішов. Ну, кажи, який сніг, Самуел. Подивись у вікно, Самуел. Ого, вообще. Ну, це розтає, да, синок? Ну, понятно, що це такое, як мокрий сніг. Прям такі огромные эти лохмотья летять. Сейчас я открию даже. Самуел, це мені тут не попить води. Це йти туди до туалету, там кран. Ну, тут от є кран. А що, я ж можу, Леся, слышиш? Леся! Леся! Леся вже побігла. Скільки їй років? 37? Більше, так? Мальчик. Мама, 10. Це неприлічно. А? Це неприлічно питати на камеру, скільки тобі... років. А, на камеру. Ну, я просто думаю, є мальчик, це мали... 10 років. Це віддаємо, коротше, мама мені давала такі горшочки там запікати, да, я не хочу, я не пользуюсь, ваточки, це віддаю. Туди тянеш, назад тянеш, кажу одразу, що не треба мені таке. Ага, все спрашують. На що ти мені давала їх? Ага, нічого страшного. Ага. Савельчі, подамо все одно, дівчата у Ірочки, дочки, дві дочки, ілі по два поділи лоточка, можна в них не тільки холодець, салатик, рибушу. Так, мені треба одягатися, мабуть, вже. І ось ці, горшочки хороші запікати у духовці. Чотири того. І принесли. Я привозила самару, тепер передалю. Нічого страшного. Костюм висить. Вони мовочі. Суші верху страшне, от твоє вже, да? Одіяння. Да. От кричала, ми поговорили. Та я думаю, у мене ж є ключ, я мог би фільтр ото відкрити. Так все, що не з крана, це можна? Ні, то... Да, це мінералка, да? Мінералка може? А холодно, ой, хорошо, я тільки холодно. Ну, я зимою і літом холодно п'ю. Все, пішла. Передіватися будеш, да? Лисечка, спасибо. Говорю, Цезар мене накрасить, причешу. Подивись, приходиш у такий? Так, а яку роль ви, хто? Я? Да. Жінка його? А, жена. Цезар, він Цезар. Який Цезар? А він хто Цезар? Ні. А я Цезар, а на Клеопатра. Хто-нібудь просто. Він Цезар. Я Клеопатра. Він Цезар, каже. Я його по сюжету, по російському, так? Так, як угодно. Я його жінка. Так.
А потім появляється мій перший чоловік. До початку спектакля осталось скільки? Ну і що тоді Леся йшов, щоб я помер, бо можу там і не дочись. Вони наш спектакль, зараз їхній спектакль, наш через годину. Я знаю, я живу з ним, командую ним, б'ю його. Не по-настоящему, там виглядає, що по-настоящему. Леся, тільки там хватай мене сильно, я тебе прошу. Хорошо? Ну, а потім, Леся, потім чим воно закінчиться? Сюжет. У неї був муж, який, у нього був муж, який десь утонув, вона думала, що він умер. Вона вийшла за мене замуж, там, командує мною, і тут приходить, і у нас гостиниця, общее кафе, ага. І ми, як би, ну, как, така гостиниця, ага. Ну, домашнього типу, чи як. Ага. І тут прийшов постоялець, вона узнає в ньому того, що утонув, бивший муж. Ну, вот, ну, і якби вона мене б'є, і ми з ним споримо на от, з цим, с мужем, что кто проиграет, ну, играем на карты, кто проиграет, тот, значит, остается с ней, да, то есть ни я с ней не хочу, не выиграет, а проиграет. Да, ни я с ней не хочу, ни он с ней. Нет, кто выиграет, тот остается с Ритой, а по сути выиграет, он и проиграет, потому что никто не хочет с ней. Ну и кто выиграл, да. Кто проиграл. Ну потом и... мы остаемся вместе, да? Он... Честная семья. Нет, он уходит все-таки, а мы остаемся с ним. И сама. Потому что у того есть деньги, а тот добрый. Вот что важнее, добрый или деньги? Добрый. Добрый, да? Доброго выбрала. Не гроши, да? А хорошего. В нищете, но чтобы добрый. Ну ничего, правильно. Как смелым и рай в шалаше. Есть же такая пословица? Смелым и рай в шалаше. Ну, наверное, же не в нашем возрасте. Та прям возраст. Прям великий у вас возраст. Соглашаюсь. Ну ничего, если же 44. Весь вже 44. 56. Не повірю. Якщо хлопцю 10 років, ну 30 з хвостиком може. І все. Мама розумна, а ти? Правильно. А ти ніфіга не джентльмен. Мені 37. Не тягнеш нічого. Хе-хе-хе, пий. Оділась як йолка, мама нарядила. Ну і що? І браслет. Я люблю таке. Як ворона. Я ще забула одіть, вона не була цю руку. Не оце одіть, а одіть, що ти мені з Таїланда привіз. Мені подобався той браслет. Тільки його там не хватало, ма. А? Ну, щось в одному кольорі, дивіться, то оце могло би бути, оце. А це зелений, ото треба познімати. Щось там нехай буде. Плаття зелене. Поэтому... А кольця ще? А в мене ще кольця, одно колечко, второе. Як наслали цілий кучу. Тепер я буду де роботою, кожен день міняти. Какая кофточка, цвет какой. Такой и правда, оно то лишнее, да? Вот я могла подеть только браслет, ну, бусы и серьги, да? Ну, той браслет, він не в кольоровій гамі не підходить. Вот хто-хто? Браслет оцей. А браслет оцей, а теж зелений є того. Я сюди вибрала. Там другий, другого цвіта було, тут зелений, красиво, думаю, візьму. Хай буде. Хай буде. Ніхто не знімає другого. Не, ну було б красиво, коли було б, ну, тебе платье, типу, як нормально, розумієш, а виходить, що навесило, воно як, ну, пестро. Розумієш? Та що, знімай. Мені кажется, зняти краще, да, Леся? Я не хочу знімати. Мамі подобається, головне, щоб їй подобалось. Що я так скажу? Я теж сиджу на остановці, де працюю, коло мене проходить маса людей. Дивлюся, по три цепочки золоті, там медальйон висить, там ім'я, як звати, там, чи те, чи ге, Таня, чи Галя. Все це страшні носки. Носять літом, страшні, і я літом буду міняти. А на що вона? Це ж мені говорить, от я отак, як зараз, вона скаже, що у тебе, що так мелко, одно колечко на руки, я люблю, щоб много, ось звісти все. І я люблю. А я не люблю, я ніколи на руку не один убить. Два, наша два, по одному. Ну, да. Я люблю, я їсть буду носити, не було, а попросила, що буде лежати вдома. А да, одевать по очереди, пока будет тепло. Вот и пакет весь одевать, что прислал. На все пальцы кольца, браслеты, прям, знаешь, до локтя вот так. Да. Колечки простые, но красивые. Блестят, блестят так хорошо. Ты пойдешь, Леся? Да? Давай, удачи тебе. Переодевай. Я повторила, поспевала и захотела. А я думаю, ты спела вовсю, думаю, ну вот ты тоже, ну, знаешь. Попелась, а зачем? Я не знаю. Я чуть-чуть, если прохожу, там 2 секунды. Ой, Ира звонит. Пока. Алло, Ируська, привет. Приемного вам перегляда. Вы приехали? Сидайте в перших рядах. Ага. Кошмар. Слышишь, так а где вы сейчас? А, ну давай я выйду до вас или что? Ну да, отдать надо. И, ну, я, не... пойду. И я пойду. Я ж хочу. Уже тебе знаю, да, с тобой здоров. Сейчас я выйду, да, сейчас выйду. Ага, я выйду, значит. Мы с мамой выйдем, давай. Да, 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 да. Одеваємося. Мама, давай, бо це серйозне діло, щоб я не опоздав. Ні, та зачем тобі шапка? Це в фойє.
Ну ладно. Отак іди, бросай, бросай все. Ми в фойє, ми не будемо. Так я бросаю, нічого не брати? Нічого не бери, тут нікого нема. Іди, зайчик. Не треба тобі паличка, пішли під руку. Ні, зайчик, вона третя нога. О, Володя, привіт, дорогий. Добрий вечір. Це мама моя, Тетяна Васильівна, це Володя, наш соліст. Соліст, хороший соліст. Буде сьогодні участвувати в одному спектаклі. Вместе з ним. Йому, як боксером, бути така фігура хороша. Кожному вдасться. Молодець. Як ви добре? Нормально. Самовка встретила мене, села нормально, приїхала, все. Сестра приїхала в холі. Бери подругу. І запорожець. Ну, удачі, Володь, тобі. Давай. Да. Дочка з зятем. Привіт йому. Привіт. Ой. Да, це второй етаж, мама, да. А не де будуть. Вони отут далі зрительний зал виїхати, я тебе потім проведу. Пошли. Це у нас перший спектакль, оркестр на сцені сидить. А второй пересаживается в оркестровую яму на наш. Да. Ага. Это вот декорации уже. Так. Это Рита, отель Рита. Вот это наш отель. Ага. Пошли. Дай мне сочек. Как шли ходы из палки, правда же? Она мне помогала. Что теперь делать уже? Это фойе. Вот это фойе дежурный. Видишь, это у нас есть лифт. Если кто-то на инвалидном кресле, то он может подняться на этом самом. Здравствуйте. А де ж це те саме? Видиш, можуть підняти інваліда. Куди підняти? Ну сюди інвалід може піднятися, щоб на інвалідній коляскі спеціальний ліфт. А ти що? Ну так. Да. Ну ти бачиш, це ліфт. Воно закривається, так? Ну там проход спеціальний. Да. Так а як сюди він вийде? Мама, отам двері є, вийде. Де? Двері ось, бачиш? Ну і двері. Що? І куди? І він викотиться і закотиться в зал. Ти ж тут упаде. Ну чого упаде? На кріслі, тут ліфт, мама, платформа, бачиш? Сюди завезуть інваліда, він підніметься сюди. І отак вийде сюди. І отут вийде, так. Ага, там отут. Він покотиться. Де ж сестричка? Може, не внизу? Я не пойму, вони є. А вон вони стоять. Вон сестра стоїть. Мам, пошли туди. О, Боже, здрасте. Боже. Лора Фокс. Ой, привет, привет, привет. Привет. Привет, привет. Боже, Лена, привет. Ой. Здрасте, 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 привет, Леночка. Моя сонечка. Привет, Леночка. Привет. Каже сонечка, а потом тут каже сонечка, а там потом пише. Нет, мы только хорошие. Тебе люблю. Спасибо большое, спасибо. Все равно, зайчик, все равно тебя жалею. А где Аня? Хотіла Аню взяти. А, не прийде, да? Ну потом її немає, їм немає кому провести, да, я понял. А мені ж сделали. Як ваші діла, як долетіли. Можна спускати в Лондонську погоду. Да, точно, слушайте. Это Оксфорд к вам прибыл. О, с Оксфорда, да. Ничего себе. Да. Ой, спасибо, спасибо вам большое, спасибо. Слушай, ну как он копия с этой Ириной похожа? Да, похоже, о, очень похоже. И Руська. Да. Так, ладно, мама, спасибо. Извините, потом после спектакля, да, увидимся. Да. Хорошо. Так а что ты до сих пор не переодеваешься? Там мне первый же спектакль директор театра, я во втором. А я еще и думала, что ты же будешь директором. Привет, Ириночка, привет, моя котенька. Привет, моя котенька. Мою хорошу. Мою хорошу. Боже, мама, страшно. Тобі больше, чем ты висиш. Больше, чем... Здрасте. Домалась нормально, Ярочка. Пошли. Что ты прячешься? Ты надо прятаться. Привет, солнце мое. Привет. Привет. А мы Генку снимаем. А я снимаю его сбоку, он не бачит. Ой. Худой, да, Іра? Іра, я поправлю. А ти що не худа, глянь на себе. Я ж постілася, взагалі. А ти діла? Постілася. Вона була бабушкіна на палку привізати. Ой, привіт, дорогий. Привіт. Каже, бабушки на палку камеру прив'язати треба було. Це ваших любителей, які вас дивляться. Слышиш, Діана? Діана каже, треба було бабушки на палку камеру прив'язати. А куди ходити? Бабушка. Та не знаю, ну сьогодні ж погода така. Так, хрипить, мерзнуть.
Да за то и то самое. Вы билеты что, дорогие купили, наверное? Нет, по 30 гривен. Хватит. А ты будешь гримироваться? Конечно, да. Нет, ну, крови, рыжие. Таиланд. А ты не была в Таиланде, не? Не была, да? Да и не хочу. Да перелет черти куда, далеко ты что? Это же не перелет, что-то как-то так мне не очень. Да? Мне Египет мне больше понравился. Да, море шикарное. А Таиланд как-то, знаешь, не была и не хочу. Я так поснимаю, что, знаешь, люди не хотят идти. Ну, мы же после спектакля встретимся, да? Да, да, увидимся. Ирочка, если сразу не брать, то надо, чтобы еще гигиену знали, то что це обижаєте. Знають, конечно. Там до кого-то відео ще сняв, гаражі вже, ой, який мужчина. Да? Ой, боже, надо тікати п'яти. Здрасте. Можна з вами сфоткатися? Можна, да. Жена вас обожає. О, спасибо. Жена обожає, ви будете фоткати? Вона боїться, стесняється. Обожає та боїться подати. Здравствуйте, привет. Не кусай. Вставай сюда. Очень приятно. Иди за меня сюда. Или я сюда. Лена приехала на спектакль из Запорожья. Спасибо, Лен, большое. Ой, так волнуюсь, капец, что-то приехали люди, много там, ну, зрители приехали, спасибо огромное вам с Ютуба, так приятно, пришли там и с Лондона откуда-то, и откуда-то еще прилетели, ну, они не правда, я думаю, ко мне, ну, как бы по делам, или в гости приехали на спектакль, и сестра приехала, и, в общем, зрителей много пришло с Ютуба, спасибо вам огромное, безумно-безумно приятно, у нас начинается первый спектакль, я участвую во втором, кстати, Хелен привезла такую маме фотографию, где Николай, я и вот Хелен, Елена. Тут разные уже подарки какие-то. О, Александр Вертинский мне книжку подарили. Боже, как приятно. Мама дорогая, гляньте. Ой, дорога длинная, Александр Вертинский. Спасибо огромное. Вот так. Так, надо бежать на грим. На грим. И все, и что, и потом что? На подтяжки идти, наверное. Так, все, побегу. Начинается спектакль первый. Это я не знаю, как это зарезали. Собака этот. Наши костюмеры. О, спасибо. А что с рукавами делать? У меня как-то не спадают. Мы чьих заворачивали. Можно их расстегнуть там пару пор? Вообще, наверное, ну да, я хотел так-то подумать. Вот так можно, да. Все, ага. И вторую. Спасибо большое вам. Все, рубашка заправлена, правильно получается? А, не, мы не застегиваем. Я так. Все, спасибо большое. Да, это Алена Бокач. Наша прима. Да. Это Эльвира. Это Эльвира. Она же квирта. Они сегодня поют, кстати, вот, да. Пират. Секунду. Директоры театра сейчас выходят, у них интересный номер звучал. Это Серега Гован, наш заслуженный артист. Да. Это Валентина Михайловна. Тоже заслуженная. Да. Привет. Не подлизывайся. Вот Светулька, кто соскучился. Потому что спрашивают про тебя часто. Да, не, да, я да. Вечернее платье одела, понимаешь? Да тебе так красиво. Я одела сумку, как на вешалку.
Володе такий грим зробили. Покажи грудь. А, это у тебя на футболке. Я думал, це нарисовали. Это на сетка, да, такая? Девушка. Привет. Где? Да, арбуз, пакеты и шампур. Да. Все правильно. А корзиночка там? Корзина там, да. Угу. Контракт. Оркестр ушел. Все, сейчас оркестр садится в яму, мы начинаем. Так, а где же мой брачный контракт? Там должна быть бумажка. Валентина Михайловна, есть какая-то бумажка? Мне надо есть. Типа брачного контракта. Конечно, есть. Пожалуйста. Любую, вот такую, да. Пойдет. Это ж маленькая. Да пойдет, я достану из-за. Не-не-не, Валентина Михайловна, спасибо. Пойдет. Пойдет. Я брачный контракт приготовил. Сразу же, правильно? Ну да, конечно. Паспорт, все. Я сразу говорю тебе, что ты наглец, ты а сам подкинулся утопленником, ты останешься в этом доме навсегда и будешь, и будешь обучать туз, который ты обвинтил. Ну, левой рукой, нападай. Правой рукой, начнешь одной, кончишь другой. Но в сале меня ждет невеста. Ничего, подождет твоя невеста. Ничего, невеста подождет, твоя семья здесь. На это иду на дно, но попробуй встать. Слушай, дружище, в этом споре мы должны довериться воре проведения. Кинем жеребий. Кому повезет, тот и останется слитый. Это как? А так, кто выиграет, тот и проиграет. А, только волю проведения и да, там да, Всевышнего, да, как да, скажешь, да. И мы туда посмотрим. Верно. Ага. Что там еще у нас? Ну, вроде все понятно так. Раздор у нас с этим. Со шпагами. Ну, немножко там чуть-чуть потыкаем, да. Ну, что будет, то будет, да. Ты делаешь. Я первый делаю. Да. Ты на меня, да, я отхожу. А, я вот так, наверное. Ты на меня, я вот так. А потом раз. Да, да. Раз. Не, давай друг на друга, чтобы не путаться. Вот это. Друг на друга. Та-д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 а-
жаждут крови. Ту-ду-ду-ду-ду-ту. Ты ту-ду-ду-ду-ду, то я ту-ду-ду-ду-ту. Я мастак в этом деле, ты умрешь на дуэли, ты умрешь на дуэли. Не добиться здесь пощады, не жить или смерть, или лица, так и знай, негодя. Удался расплаты, налить бесноватый, протеряблю пирата и молнии пират. Пират, молись, пират, ложи, пират, не уйдешь от расплаты. Сам виноват я тебя. Продырявлю, продырявлю, так и знай, не уйдешь от расплаты, умрешь, негодяй. Вперед, вперед, расплата ждет, расплата ждет, кому-то, от кому-то рай. Вай! Слышишь, обыграем как-нибудь соломинку. Чья соломинка длиннее тому супругу? Надо как-то показать. Как это сделать? А ты, может, так посмотришь там на себя, на меня, на то место? Не? Или можешь так отвернуться, знаешь? Сейчас соломинка длиннее тому супругу. Не, знаешь, как я придумал? Вера, Вер, чуешь, мы знаешь, что думаем сделать? Смотри, можно сделать соломинку, чтобы обыграть. Чья соломинка длиннее тому супругу? А Володя может отвернуться, показывать, ну типа штаны себе заглянуть, а я тут соломинки показываю. То есть он не понял прикола, а потом... Какая? Ну, чтобы обыграть как-то, не? Я говорю, чья соломинка длиннее там, а Володя может в этот момент да, заглянуть. Соломинки. Я поняла. Не надо, да? Ну было прикольно. А потом, я чья соломинка длиннее. Ты любишь этот самый юмор. Ну пошли, да, да. Стоп, мы с микрофонами? Та, якими микрофонами? А чому мікрофони поставили? Це їх. Та ні, це не наші. Ні, там написано, хто який, Бепа, Ріта, Гаспар. Я не знаю, ми без мікрофонів ніколи. Це значить, Ігор не знає, тому поставив мікрофони. Здрасте. Ні? Тому так не зачепили. Так він може підзвучити оркестр. Та ні, не треба сказати. Вера, смотри, смотри, Вера, Вера, у нас ми говоримо слова, хто виграє, то ти проіграє. Тобто, виходить, я не повинен радуватися, коли я виграю 6, 12, 20, блін, чорт візьми, 21. А я радувався, я наоборот радувався, коли я виграю. Ні, ну буває так, що чоловік в азарт вошел уже, ну, забуває. Да. Ні, ну я зроблю так, що буду, когда буду розстраюватися, коли я виграв, і радуватися, коли він виграв. Ну, то есть, состояние, понимаешь, що как бы все наоборот. Ну да. Вот и все. То есть, я виграю, чорт візьми, скажу, 21, давай тебе. А, ну, 21, а так тебе і надо. Да, там. Да, да, по стандарту. Да. Виписання Ріта, Гаспар, перший, другий,
третій мікрофон. Якщо він зараз підзвучить оркестр, ми не будемо себе. Так треба, щоб Валя сказала. Валентина. Ні, подождіть, ребят, ну ми ж не репетировали з мікрофоном. Здрасте. Валентина Михайловна, а ми що, з мікрофонами працюємо? Виписані мікрофони? Ні, треба сказати Ігорю, щоб він не позвучив оркестр. Ми ж будемо без мікрофонів. Ми ж репетировали без мікрофонів, ніколи не працювали цей спектакль з мікрофоном. А позвонити йому можна відкуди-то? Я не знаю, він подійде чи ні. Ні, ну наберіть його, да, щоб він знав, що ми ж без мікрофонів. Ну, телефона ні. Ну, телефона ні. Саша, а чому мікрофони виписані, непонятно? Чому мікрофони виписані? Не знаю. Він не підзвучить оркестр нам? Надо ему сказать, что... У нас на второй спектакль что, микрофоны, да? Да нет никаких. Нету микрофонов никаких. Нет, видишь? Надо точно знать. Нет, чтобы не подзвучили ни в коем случае оркестр. Мы же працюем без микрофона, да? У нас даже репетиции нет. Хорошо, Виталий, ага. Спасибо. Вот это будет капец. Репетиции. Леся, не наилась, не налыжишься. И сразу под руку. Сразу и под... сразу посередине, да. Лисюнька, ну покажись, а ты. Ну сними накидку с себя. Да платье сними. Александру Викторовичу привет передай. Ой, не могу. Вот в зале, наверное, сидит. Я его бачив. Мы с мамой идем. Решение, это моя мама, она каже, хороший, каже, директор, такий височенький, каже, хороший. Машини його немає. Та ще... Що там? Штани защібні. Ага. Ти що делаєш? Ти? Є-є-є. Спасибо, Леся. Сейчас соломинка тут... длинней, тільки туди й дивишся, Леся. Рука. Сейчас соломинка длинней, тому... Тому Игорек, ты же не подзвучишь нам оркестр, ни в коем случае. Нет. Мы же без микрофонов. Чашку бьешь, но... ставишь корзину, у тебя чашка падает. Да. Но ты там озвучку делаешь, да? Да, и в конце. Да, и в конце, да. А оркестр не подзвучит. Мы работаем натурально. Да не подзвучит. Не надо оркестр подзвучить, ты что, сказилась? У нас і так не слышно, ще оркестр подзвучить. А є такі монітори, щоб не підзвучити оркестр? Та нема. Ні, якщо нема підзвучки, то ти не мав таких моніторів.